сучасний сміттєвоз на базі Форда придбали у Приютівській громаді. Це один з перших кроків на шляху удосконалення послуг з вивезення та утилізації твердих побутових відходів. Транспорт не лише зручний, а ще й економічний. Об'єм даного сміттєвоза 15 кубов. Ступень зжаття 4-6 разів. Тобто 15 кубів перетворюється в 90. Якщо цей транспорт виконує роботу за один раз і вивозить 90 кубів, то трактором треба 15 разів їздити. Цей же об'єм перевезти. Раніше за спонсорські кошти придбали кілька сучасних контейнерів для сміття. На черзі ще 50. Проте проблема потребує не лише матеріально-технічного оснащення, а й комплексного підходу у її вирішенні, вважає керівник громади. Це безпосередньо оновлення рухомого складу, який сьогодні працює з твердими побутовими відходами. Це перехід на роботу із відповідними сміттєвими баками, це поглиблення питання сортування, інструменти, які дозволять нам краще працювати не тільки із побутовими відходами, а й з відходами від дерев, від залишків рослин і так далі. Нову модель і комплексний підхід розробити у цьому напрямку приютівці допомагають партнери програми USAID Добре, до якого громада долучилася торік. Це не означає, що ми хочемо отримати в них гроші. Програма Добре – це перш за все про навчання. Тобто нас проєкт навчає покращувати послуги, в тому числі і ту послугу, яку ми для сьогодні для себе визначили пріоритетною, саме поводження з твердими побутовими відходами. Наразі робоча група, до складу якої увійшли старости сіл, комунальники та працівники селищної ради, разом з координаторами програми «USAID Добре» працюють над створенням окремої програми і проєкту щодо удосконалення цієї послуги з урахуванням територіальних особливостей громади та нещодавніх законодавчих змін. Всі наші проекти, окрім такої твердої частини, тобто поставки якогось обладнання або привезення чогось в громаду, мають компонент удосконалюючий, навчальний. Ми навчаємо громаду новим підходам в роботі, ми навчаємо громаду стратегічному мисленню, ми навчаємо громаду співпраці з мешканцями і залученню мешканців до прийняття рішень. Крім удосконалення послуг, Приютівська громада співпрацює з USAID Добре у напрямку залучення громадськості, роботі з молоддю, економрозвитку, покращення комунікації та підвищення ефективності адмінресурсу. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.